Кима на экран. Добре, видно, не добре. Використаю засіб віджерелія. Це очисник екранів телевізорів і монітор. Я вже два телевізори почистила, ще лишився один монітор в ноутбуці. Я попшикала легко. Як це гарно зняти. І протираю. Я думаю, за рукою видно вже, як він легко чиститься, матові залишається. Ну, я приємно вражена засобом. Я за 2 хвилинки відчистила 2 екрани великих телевізора. Супер. Рекомендую всім. Матові чистесенька. Супер.